До дня рятувальника, який буде визначатися 17 вересня, миколаївські надзвичайники показали свою роботу, як то кажуть, за лаштунками. Все про професії водолаза та сапера дізнавалися наші кореспонденти. Ретельна перевірка спорядження та оперативне одягання водолазного костюму. Так розпочинається робочий виклик для сержанта служби цивільного захисту Ігоря Вокаляка. Ігорю 30. У ДСНС майже 2 роки. Прийшов сюди після служби у війську, коли звільнився у запас. За плечима – багаторічний досвід занурення у воду. Така давня моя мрія була, довго я до цього йшов, щоб здобути водолазну кваліфікацію. І вирішив працювати далі за своїм призначенням. На рахунку Ігоря 300 годин роботи під водою. Працює позмінно на рятувальній станції. Ну, якщо брати до уваги нашу річку, то, напевно, видимість під водою. Це найгірший мінус. От. А плюси – це робота, яка приносить задоволення. У водолаза має бути спокійний характер, говорить Ігор, адже для того, щоб не допускати помилок, не потрібно нікуди поспішати. І, звичайно, бути фізично добре підготовленим. Це все комплект дихального апарата АВА-1. Яка його вага? Самого балону в порожньому вигляді 18 кг. Також до нього в комплекті йдуть компенсатор плавучості, сам регулятор з вигневим автоматом, вантажний пояс, ластик та маска. Сапери в основній роботі використовують засоби захисту. Це шолом захисний, куленепробивний та бронежилет 5-го класу. А також ми використовуємо в міношукачі валон. А це вже старший сапер Дмитро Шойман. Чоловік ділиться особливостями своєї професії. За понад 3-річний досвід у розмінуванні є що розказати. Це треба мати холодний ум, мужність та розуміти так, що якщо не я пойде, то може хтось другий. А я там трошки вже розумію, тому вирішив, що якщо я буду нужен, то мене візьмуть. Зараз Дмитро перебуває на посаді старшого сапера групи піротехнічних робіт та підводного розмінування. Здійснив понад 500 виїздів. Як правило, це вибухонебезпечні знахідки. Це відлуння Першої та Другої світових війн. Це вже як робота, ти знаєш, що є міри безпеки, ти їх вже автоматично дотримуєшся. І вже коли ми приїздимо на виїзд та бачимо вибухонебезпечний предмет, ми вже оцінюємо і діємо згідно інструкції по мірам безпеки. Тож 17 вересня відмінна нагода подякувати за мужність, сміливість та рішучість усім працівникам аварійно-рятувальних служб, адже в цей день відзначають День рятувальника України. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».